Останніми днями у відставку пішли вже 15 голів обласних державних адміністрацій. На цей час без губернаторів Київська, Херсонська, Сумська області, Волинь, Вінниччина, Хмельниччина, Тернопільська область, Кіровоградська, Івано-Франківська, також Рівненщина, Львівщина, Полтавська та Чернігівська області, Буковина, Миколаївська та Житомирська області, а ще місто Севастополь. Усі керівники написали заяви на звільнення за власним бажанням.